медом, хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з чолою всім нашим роєм славимо ми Україну. В ефірі Рогова пасіка. Сьогодні ми хочемо розповісти про особливий вулик на пасіці. Вулик Лисонь, який багато літав вже в цьому році. Але проблеми не закінчилися. Попередній раз ми в нього заглянули і побачили ці проблеми. Про них сьогодні розповідь. Що в нас у вулику Лисонь, який так літав під час аномального потепління? Бджоли зверху розповзлися. Тут явно щось неблагополучно. Про це показує температура. 20 градусів. Підвищена. Але на диво гігрометр показує малу вологість. Тільки 60 градусів, що навіть загрозливо, через що бджоли так безпокоїться. Чому нема вологості? Тому що розпліт вимагає води. І бджоли всю вологість, що була в вулика, акумулювали для розплоду. Треба сюди додати водички. Вологість дуже знижена. Чим ми пояснюємо, що є розпліт, і бджоли акумулювали всю вологу для розплоду. Буває і так, що серед зими треба буде додати сюди вологості. Є такий прийом, щоб бджоли могли вирощувати розпліт. У вулику Лисонь ми виявили, що тут занизька вологість. Низька вологість дуже погано. Бджоли не зможуть брати мед, тому що вони акумулюють воду і тоді тільки можуть взяти мед з водою цією. Через що вони тут і неспокійні. Попробуємо дати їм води. Для чого ми приготували тампони і піну, яку намочили в водичці. І зараз попробуємо оці вологі речовини поставити в вулик. Там вони приведуть сухе повітря, трошки підбільшать вологості, і бджолам буде вода, і ми не будемо хвилюватися. Як ми бачимо, бджоли всі на рамках, безпокоїться, повзають, тому що менше 60 градусів у нас вологість, і 20 градусів температура. Є розплод. Вони вже всю воду, яка була в вуликах, вулику акумулювали. І кормлять розплод. Треба їм додати водички. Дамо їм на цій ваті водички. Ця гумка, вона вже набралася води, але ми бачимо, що все-таки вода є. Бджоли просто акумулювали воду в вулику. Саме з цієї сторони, де є розплод, нас і показує сухість. А тут, де розплоду нема, вода є. Значить, нам треба всунути з того боку для бджіл, щоб вони взяли цю водичку. Так, вирівалися, хай вони беруть. Тілка вилетіла, зараз ми її всунемо в вулик, хай вона трошки поповзає. А то зараз вона просто сама себе знищить, коли попробує вжалити. Вся увага до вулика Лисонь. Тут показує розпліт і низький процент вологості. Туди ми підложили губку, намочену водою. Попробуємо подивитися, що там робиться.
Подивимося, що тут робиться. Тут робиться біда. Всі бджоли зверху. І причина цьому одна. Нема, напевне, корму і є розпліт. Дивимося. Вологість трошки піднялася. 20% температури. Ну що? Треба буде підложити канді. Іначе не будемо хвилюватися цілий тиждень, бо ми бджолярі вихідного дня. Куди ж його положити? Розпліт явно йде тут, де вони ганяють, де ми поставили губку з водою. Попробуємо положити канді десь в кінці або на початку. Ось сюди в кінці й положу. Страховочні роботи проведені, канді положили, тепер повинні бути спокійні. Ось ми підняли кришку. Канді не беруть. Якщо низька вологість, канді ніколи не беруть. Але бджоли збуджені. Вони біля губки, яка виділяла воду. Ну, губка, видно, вже теж віддала всю воду. Ми бачимо температуру, розплоду немає, бо 10 градусів. І вологість трохи підвищилась, навіть значно до 70. Но попробуємо ми дати ще трошки більше. Тому що, якщо нема вологості, бджоли не можуть взяти мед, через що вони бігають і такі безпокійні. Попередній раз ми побачили, що була знижена вологість. Ми дали губку, вологість трохи підвищилась. Но вдарили морози, і вона, напевно, опять пішла донизу. Для того, щоб додати вологість, ми приготували теплу воду снігову і шприц. Попробуємо сьогодні підняти вологість вулику Лисонь. Ми набрали води в шприц, теплої, снігової, і попробуємо трошки підняти вологість, тому що бджоли трошки збуджені. Що ж, починаємо. Шприцом надавлюємо і даємо воду. Бджоли трохи розбіглися, ми в інший кінець. І всю воду дали. Бджіл тут вже нема. Тут є вода, вони її вибирають. Може ще дати. Бачимо, тут бігають. Зараз дамо ще в цьому кінці, щоб підвищити вологість. Набрали новий шприц. Попробуємо ще дати. Може це і багато. Але вологість не зашкодить. Тут, де ми дали воду, бджоли вже спокійніші, як ми бачимо. А тут вони ще щось бігають. Попробуємо ще дати на цю рамку. Даємо на другу рамку. О, бджоли відчули. Ще дати. Дати сюди. Все. Я думаю, операцію завершимо. Канді вони не беруть, бо мала вологість. Тепер ми підняли. Вологість і так 70% ще на грані малої. Ми її підняли завдяки губці. Но розплоду нема, там 10 градусів. Ну що ж, ми провели операцію. Тепер можемо бути спокійні. За вулик Лисонь. Пройшло кілька днів, як ми попробували підняти вологість вулику Лисонь. Зразу губкою, вона відійшла від 60%, а потім зверху на рамки приснули трошки водички і подивимося, наскільки піднялася волога в вулику Лисонь, від чого шуміли бджоли. Бджоли шумлять. Волога піднялась до 80, температура стабільна, до 10 градусів. Тобто ми завдання це виконали, вологу підняли, але бджоли все одно безпокійні.
Виходить, що немає корму, але канді вони не беруть, навіть в тих ситуаціях. Тепер ми подивимося, чому було сухо. Плівка не доходила до кінця. Через що було сухо? Попробуємо дотягнути. Ми думали, що вули колесонь мала вологість через те, що є розпліт. Але температура цього не підтвердила. Виходить, сухо було через те, що надмірна вентиляція. І цьому причина сітка в дні на все дно. Сітчасте дно повністю покрито сіткою, і це трохи надмірно. Тому треба буде трошки засунути піддон, який ми приготували. Засунемо піддон, щоб вулик трошки зберігав вологу. Трошки ми її засунули. Можливо, це буде якийсь вихід з цієї ситуації. Отже, ми підняли вологість, але бджоли все-таки шумлять. Видно, треба лише підставити рамку з кормом, коли буде тепліше. Пройшла доба і ніч. Хай вас це сонце не дезорієнтує. Вночі було мінус 16. Подивимося в лесоні, яка там ситуація. Ситуація напружена. Бджоли зверху. Температура низька, вологі 70% на грані критичної. Канді не беруть. Чим можна пояснити, не знаю. Зараз ми спробуємо закрити зверху теплим фольгоізолом і спробуємо подвинути канді. Можливо, це поможе. Подивимося, яка зараз ситуація в 33-му вулику Лисонь. Вулик розбурханий, їдять уже канді. Вдалося виправити ситуацію, трошки піднялася вологість. Але температура 10 градусів, розплоду нема. Робимо висновок, сюди ще треба додати вологості. Тому що ця, напевне, губка вже суха зовсім. Для цього ми замочили нову губку. Попробуємо цю губку поставити для вологості. Отже, вдалося виправити ситуацію в вулику Лисонь. Тепер ми бачимо, що тут вологість піднялася. Щоб бджоли стали брати канді, яке не брали через те, що повітря було дуже сухе. Для того, щоб підняти вологість, ми, крім того, що підставляли губку і давали воду, ми ще трошки прикрили піддон. Тому що причина такої сухості у вулику Лисонь, через що бджоли хвилювались, було, напевне, дно, яке суцільно відкрите сіткою. Це дуже велика площа для такої сім'ї. Тому навіть сітку треба все-таки прикривати в розумних межах. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Хлопці, дорогою станем горою, всі за добробут народу. Росяним ранком, теплим світанком, разом свято.